В Мукачівському палаці культури з нагоди відзначення 30-ї річниці незалежності відбувся урочистий концерт. Захід почався з того, що під супровід духового оркестру в залі виконали державний гімн. Опісля пройшло нагородження мукачівців та жителів громади із знаками, що засвідчували їх вагомий вклад у всебічний розвиток міста, громади та краю загалом. Головне свято батьківщини відзначили танцями та піснями, що в свою чергу продемонстрували багату культуру нашого народу. На сцені лунали пісні солов'їною мовою. Вихованці мукачівських гуртків у народних костюмах виконали українські танці та подарували справжню атмосферу свята глядачам. Порадували глядачів і фольклорний колектив «Руснаки», що є одним із найстаріших колективів Мукачева. Від події задоволення отримали всі її учасники. Кажуть, що такого роду свята потрібно вшановувати та відзначати з розмахом. Дуже приємно познайомитися з новим палацом культури, палацом мистецтв. Шкода, що не відбулася вишенкова хода, як ви кажете. Зараз парад вишиванок, бо наш саме колектив був перший, котрий це запровадив. Трошки нам сьогодні заважала погода, але то не страшно, тому що є дуже багато щасливих людей зараз тут. Незалежно від того, що дощик падав, нехай то буде на щастя. Нехай буде стільки багато щастя наступні роки в Україні, скільки сьогодні і дощу падало, і гарних ласкавих посмішок було всіх тих, які тут є. Сьогоднішнє свято дуже гарно організоване, дуже-дуже гарно. Всі такі красиві, у вишиванках, тут дуже добре, до душі.